Діти – одна з найбільш вразливих категорій населення. Тож в нинішній надскладний час на роботі з неповнолітніми сфокусували особливу увагу посадовці Сміли. Зокрема, про роботу з дітьми йшлося і на профільній нараді, що нещодавно відбулася під головуванням заступника міського голови Тетяни Карло. Перше питання, з яким ми стикнулися і яке необхідно було невідкладно вирішити, це було повернення дітей, які перебувають в інституційних закладах догляду та виховання, повернення в сім'ї, в Смілу. Значить, це питання вирішувалось дуже швидко завдяки сприянню і Тетяни Анатоліївни, в першу чергу, як і міського голови, які забезпечували і невідкладні засідання виконавчого комітету, і організовували, допомагали вивозити дітей, з транспортом допомагали. І в результаті цієї роботи було повернуто в перші дні війни 4 дитини з Черкаського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей і 2 дитини було повернуто з обласного будинку дитини. Всі вони були влаштовані в дитячий будинок сімейного типу, 3 дитини, і інші 4 дитини влаштовані в біологічні сім'ї, перебувають на обліку в складних життєвих обставинах. Друге завдання, яке постало в зв'язку з обставинами, які склалися, це масовий виїзд громадян за межі України в зв'язку з військовими діями. В зв'язку з цим Кабмін прийняв теж невідкладно постанову і вніс зміни до перетину державного кордону громадянами України. І нас стосувалося питання виїзду за кордон саме з дітьми. Теж завдяки сприянню міської влади ми невідкладно надавали такі дозволи громадянам, які виїжджають, які вивозять дітей за кордон, не біологічні батьки і не родичі. Тобто виїзд, давали дозволи на виїзд дітей у супроводі інших осіб. Документи оформляли максимум протягом одного, навіть робочого дня. У нас навіть не було такого випадку, щоб протягом доби ми робили. Зовсім. Користуючись цією нагодою подякувати всій службі, вони працювали і вечором, і дуже пізно вечором. Проводили виконкоми вже ми навіть такий пізній час для того, щоб надати ось ці дозволи. Ніхто не рахувався з часом. Обстеження, там пакет цілих документів треба було зробити, але працювали, тому тут була така взаємодія дуже тісна. І також ми дуже тісно співконтролюємо зараз питання про тих сімей прийомних, патронатних, які виїхали за кордон. Підтримуємо зараз з ними постійний зв'язок. У нас зараз за кордоном знаходяться одна патронатна сім'я, 2 дитини, 2 сім'ї в складних життєвих обставинах, 4 дитини і 6 сімей-опікунів. Теж вони тимчасово там перебувають, і ми це питання контролюємо. На даний час звернень поки що немає на виїзд за кордон. Ця хвиля у нас закінчилася. Одного стану у нас посиротіло 3 дитини. Набуло чинності рішення суду, і 2 діток, це 26-й садочок, вони набули статусу дитини позбавленої батьківського піклування, над ним призначено опікуна. І ще відносно одна дитина у нас посиротіла, і зараз вирішується питання теж призначення опіки. Теж ми активно беремо участь у судових засіданнях, які теж почали проводитися. Одну дитину вже усиновили повторним шлюбом, і ще документи щодо одної дитини передані в суд. Тобто ця робота налагоджується. Але третє ще перед нами зараз постає питання – це повернення дітей із зони проведення військових дій. 14 березня до нас приїхало в Смілянський дитячий будинок-інтернат 19 дітей з Дружківки. І зараз до цього часу ми активно співпрацюємо з закладом і оформляємо необхідні документи, ставимо цих дітей на облік, які мають статус дитини-сироти і позбавленої батьківського піклування, і забезпечуємо їм проведення всіх заходів, щоб вони були забезпечені всім необхідним. Я дякую за співпрацю освіті. У нас всі питання, які ми з ними звертаємося, невідкладно вирішуються. Ось у нас була проблема по патронатній сім'ї. Міждисциплінарна команда невідкладно. Перша школа Інна Борисовна дала людину, все порішали. Ми індивідуально з кожним закладом працюємо. То проблем нема. Дай Бог, щоб і надалі так було надалі.